Аби увіковічити пам'ять воїна та письменника Євгенія Ролдугіна, у Хмельницькому започатковують літературну премію «Час відважних». Її присуджуватимуть молоді, яка пише поезію та прозу на патріотичну тематику. Вручатимуть премію в День українського добровольця. Рішення підтримали напередодні на засіданні виконавчого комітету і винесли на сесію. Премія саме для початківців, для тих людей, які будуть видавати свою першу або збірку віршів, або першу велику прозу. Дві вікових категорії – 16-20 і 20-25. Одна премія складатиме 3 мінімальних заробітних плати на 1 січня року, в якому вона буде вручатися. Ми визначились про необхідність її започаткування, коли презентували книжку Жені Ролдугіна, нашого загиблого героя, нашого молодого земляка, який написав книжку «Час відважних». Дуже, насправді, цікава книга, де він писав все те, що він переживав до своєї героїчної загибелі на війні. Мешканцям багатоквартирних будинків пропонують встановити на дахах сонячні панелі. 70% від їхньої вартості відшкодують із державного бюджету, ще 30% – із бюджету громади. Тож представники ОСББ можуть звертатись по консультацію до Департаменту інфраструктури. Це, по суті, співпрограма разом з державними інституціями. ОСББ, якщо пройде відповідний відбір, зможе отримати з боку банків до 1 мільйона гривень на встановлення сонячних панелей. Так вона точно не буде покривати все споживання, але основні вузли можна буде забезпечити навіть у випадку повної відсутності електрики. За словами Хмельницького міського голови, цього року суттєво зросла кількість мешканців, яким виплачують із бюджету одноразову матеріальну допомогу. Цього разу це майже 2,5 мільйони гривень для 246 осіб. 12 родин загиблих на понад 300 тисяч гривень, 70 наших військових, які потребують реабілітації в медичних закладах на майже 1 мільйон гривень, і 59 діючих військових, яким ми виплачуємо так звані кишенькові. В даному випадку це 59 військових на понад 350 тисяч гривень. Є також вже традиційне, на жаль, рішення про відшкодування, точніше виплату матеріальної допомоги тим, хто постраждав від терористичних атак. В даному випадку це 4 домогосподарства на 240 тисяч гривень. Також під час виконкому погодили встановлення когенераційних установок на 4 об'єктах. Сподіваємося, що це дасть можливість нам довстановити за рахунок, по суті, нашого партнера-інвестора додаткового когенераційні установки загальною потужністю 35 мегаватт. І це буде дуже і дуже хороший ресурс власної генерації. Загалом на засіданні виконавчого комітету розглянули 60 питань. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.